Індійські собаки звикають до розкішного життя. Там для них відкрили перші готелі з басейном, спа-салоном, рестораном та номерами люкс. Більше про рай для чотирилапих розповість Аліса Орлова. Оксамитова постіль, цілодобовий медичний кабінет, особисті перукарі та свіже бельгійське безалкогольне пиво. Такий собачий рай на землі з'явився в індійському місті Гургаон. Тут чотирилапі на особливому рахунку отримують увесь спектр задоволень. П'ятизірковий спа-готель для собак. Так його називають самі власники. Мій пес у захваті від спа. Я приводжу його сюди регулярно, аби він розслабився. Дехто користується послугами готелю, коли від'їжджає з міста і немає з ким залишити чотирилапого. Господарі кажуть, тут улюбленці в надійних руках. Я багато працюю і часто їжджу у відрядження, тому тут мій пес буває доволі часто. Дехто просто приїздить сюди розважити свого хвостатого друга, зробити модну зачіску, підстригти кіхтики і дати поласувати собачими делікатесами. Мій собака, наче моя дитина. Я хочу, щоб він мав змогу випробувати все те, що робимо і ми самі. Хай він буде такий же розпещений, як і я. А собачому меню тут позаздрять чи не кожний домашній пес. Делікатеси тут на будь-який смак. Нагодують і гарячим, і другою стравою, ще й почастують десертом. Ми готуємо кекси, м'ясний хліб, смажимо млинці та ще багато іншого. На десерт зазвичай пригощаємо морозивом. Воно є трьох видів – зі смаком бекону, яблука та банана. У кожного чотирилапого тут окрема кімната. Як і у звичайному готелі, тут є номери стандарт, напівлюкс та люкс. У найдорожчому за $70 є велике ліжко, телевізор та власний балкон, аби клієнт міг будь-якої миті вийти подихати свіжим повітрям. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер.